Шок. Відомого українського фотографа затримали за розбещення неповнолітніх. 56-річний Олександр Титорчук не раз в інтерв'ю називав себе маніяком та бабієм. Серед його зіркових клієнтів – Надія Мейхер, Світлана Лобода, Лілія Подкопаєва, Світлана Вольнова та інші. Чоловік не приховував, що любив знімати у стилі ню. А деякими зі світлин ділився у своїх соціальних мережах. Кілька ж днів тому його затримали, звинувачуючи у розбещенні неповнолітніх. Він, до речі, фотографував багатьох наших зірок оголених. Ну так, стримано. І, але я так якось не насмілилась. Це і слава Богу, але я ще тоді зазначила, що він не байдужий до оголеного формату. От, я бачила, що в нього знімаються юні дівчата, і ще тоді подумала, як же ж вони погоджуються. А тут він знімав порно з малолітніми дітьми. Ну, які там, не повнолітніми. Я не знаю нюансів, але в голові не вкладається просто. Святошинський районний суд Києва обрав відомому фотографу Олександру Титорчуку запобіжний захід. 2 місяці за ґратами без права на заставу. Чи насправді 56-річний чоловік розбещував неповнолітніх? З'ясовує прокуратура. Нині триває слідство. Більше не разом. Колишній чоловік Слава Знеангелів, пластичний хірург Едгар Камінський, після року стосунків розійшовся зі своєю дівчиною, арт-директоркою Жана Гріцфельта, Ольгою Богатою. Про це сама Ольга повідомила на своїй інстаграм-сторінці. Іноді, на жаль, так буває. І якщо люди чесні по відношенню до себе і одне одного, закоханість пройде, а повага залишиться назавжди. За словами жінки, рішення розійтися було спільним. При цьому вони з Едгаром залишилися друзями. Сам пластичний хірург поки ніяк не прокоментував їхнє розставання. У небуття пішла ще одна легенда. 25 листопада не стало аргентинського футболіста Дієго Марадонни. Спортсменові було 60. Причиною смерті став серцевий напад. При цьому відомо, що на початку листопада лікарі діагностували у Дієго Марадони субдуральну гематому головного мозку, після чого зробили йому операцію. Чоловіка виписали із лікарні, останні кілька тижнів він перебував на реабілітації. За однією з версій, саме неправильне лікування та халатність лікарів і спричинили серцевий напад. Нині триває слідство. Вже цієї п'ятниці почнуться токсикологічні тести Марадонни, щоб визначити, які врешті препарати було введено йому в останні години життя. Нагадаємо, Дієго Марадонна – один з найвідоміших футболістів у світовій історії. Чемпіон світу 1986 року, віце-чемпіон світу 1990 року і володар величезної кількості призів в Італії та Аргентині. Свою ж спортивну кар'єру чоловік завершив у 1997 році у зв'язку з наркотичною залежністю, від якої тривалий час лікувався. Чоловіка поховали неподалік Буенос-Айреса, у сімейному склепі разом з батьками. Нині на спадок футболіста претендують 5 офіційно визнаних дітей чоловіка. Та в останні роки з'явилося ще як мінімум 3 дітей, які також називають себе дітьми легендарного Марадонни. Схоже, у цій історії ще зарано ставити крапку. Схоже, вихідні, що минули, не припиняють шокувати. Так, у екс-солістки культового гурту «Тату» Юлії Волкової стався рецидив. За словами самої виконавиці, рак щитовидної залози, з яким вона бореться з 2012 року, повернувся. Все зруйнувалося, все моє життя. Це неможливо прийняти. Саме усвідомлення того, що ти приходиш до лікаря і тобі кажуть, у вас рак. Тобто ти не розумієш, як ця історія закінчиться, скільки тобі залишилося жити. Нагадаємо, у 2012-му в Німеччині співачка перенесла надскладну операцію на голосових зв'язках. Тоді, за словами Волкової, лікар зачепив нерв, після чого у знаменитості зовсім пропав голос. Для відновлення їй знадобилося чимало часу. А також допомога зарубіжних, зокрема, корейських медиків. До слова, Юлія Волкова має 2 дітей, якими дуже пишається. А у 2018 році жінка знову вийшла заміж. Щоправда, ім'я свого коханого артистка не розголошує. Я дуже сильно мучилась. И, конечно же, это потом сказывалось. Где-то года полтора, действительно, это прям был мрак. Страшная вещь, страшно. Тот, кто знает, что такое бессонница, меня поймет. Зірки, які страждають від безсоння. Дивіться далі.
Український шоу-бізнес потерпає від безсоння. Так, наприклад, співак Олег Винник не приховує, що вже декілька років має проблеми зі сном. З концерту одразу на зйомки кліпу. Таке насичене життя зірки диктує певні умови. Сьогодні вже, мабуть, годин 36, мабуть, якщо не більше, що я не спав. Приїхали о перші ночі, стомлені і безсоння. Не дало мені відпочити, тому що вже о 5 потрібно було підніматися. І так і не поспав, і вже був я о 7 на майданчику. Схожа проблема трапляється і у королеви ночі Олі Полякової. Через свій щільний графік артистка не могла довгий час налагодити свій сон, про що розповіла під час одного з прямих ефірів. Я рік була неснодійна. Я когда только начала работать, я где-то через 3 года у меня было такое нервное напряжение, что я не могла спать. И я там ездила в какие-то клиники, там медитировала. Скаржиться на нестечу нормального сну і акторка Наталія Васько. Моя проблема зі сном, тобто, коли я працюю над таким проєктом, над роллю, я включаюся в персонажа, починаю про нього думати багато, про його якихось там нюансировки, його внутрішніх там переживань і характеристик. І інколи він мене не відпускає. І тому до півночі, як колись казала Фейна Ранівська, я прекрасно знаю чудесний рецепт від безсонниці. Нужно посчитати до 3, максимум до 3:30-4. Так і у мене. До 4 години ранку я можу не спати. А це, за словами невролога, може призвести до серйозних наслідків. Якщо людина не висипається, що виникають ряд захворювань внаслідок цього, тому що там ціла система є, яка бере участь у процесах сну. І при цьому навіть може бути артеріальна гіпертензія виникати. Виникати неврози, депресії, виникати навіть інсульти, вегетосудинна дистонія, буде порушення концентрації. Як це і трапилось декілька років тому у прими балерини Катерини Кухар. Жінка відчула на собі брак нормального сну після народження синочка Тимура. Я к нему ночью вставала, памперсы поменять, покормить, водичку дать, я до бесконечно. У меня очень наш сон. Дисбаланс со сном произошел очень сильный, у меня были бессонницы, и я не могла, знаешь, если я ночью встану один раз, все, я уже заснуть опять не могу, и я очень сильно мучилась, и, конечно же, это потом сказывалось, знаешь, я прихожу, мне в 10 утра на классику, а я стою у этого станка, и я не могу понять, ну, что со мной, когда организм не высыпается, физическая нагрузка, она не идет впрок, нету, знаешь, такой вот коэффициента полезного действия, да, ты не можешь вилежатися на 100%, я, знаєш, на себе злилася із-за цього. Не сердилась на себе, проте теж не могла налагодити звичний режим сну після народження первістка і хореограф Олена Шоптенко. У мене ребенок реально плохо спав завжди, і там десь год і півтора, дійсно, це прям був мрак. Я с этим боролась всевозможными способами, пыталась найти причину, потом, в общем, я свыклась с тем, что такая нервная система. Поэтому, конечно, для меня как для человека режимного, то есть я спортсменка, да, у меня дисциплина, там я в 11 ложусь спать, да, встаю там во столько же. Конечно, для меня ночи бессонные с ребенком, это было действительно испытание. Та як борються з безсонням наші зірки? Що допомагає заснути Андрію Данилку та яку вправу робить Альона Вінницька на ніч, аби швидше поринути у сон? Не пропустіть! Андрій Данилко багато років бореться з безсонням. Такі заголовки з'явилися в мережі не просто так. За словами артиста, він багато перенавантажував себе роботою і не міг якісно відпочивати вночі. Аж поки йому не запропонували відвідати мюзикл. Коли я був у Нью-Йорку, мені порадили мюзикл «Парсіла», і ми пішли. Що сказати? Я часто страждаю від безсоння. Навіть снодійне не бере. А тут мене просто вирубило. Я боявся ударитися лобом об сидіння попереду мене. Після того випадку чоловік зрозумів, що подібний музичний жанр може розслабити і принести довгоочікуваний сон. А тому взяв собі це на замітку. А ось співачка Світлана Тарабарова нікуди не йде. А просто вдома обирає замість снодійного серіали, і десь на 3-4 серію мене просто вирубає. Але інколи вночі я прикидаюся о 3-4, йду пити чай і їсти хлібчик з сиром. І дивитися серіал. Я заспокоююсь трішечки і лягаю спати. За роки боротьби з безсонням ведуча зіркового шляху Альона Вінницька теж знайшла свій ефективний метод – йогів. Страшная вещь, страшно. Тот, кто знает, что такое бессонница,
меня поймет. Я для себя нашла такую технику, когда вы ложитесь ровно и начинаете просто думать о своем теле. Вот просто о своем теле, начиная от кончиков пальцев ног и поднимаясь вот вверх. И когда вы начинаете думать о своем теле, к вам в голову не приходят вот эти вот мысли, которые не дают вам заснуть. И пока вы доходите до головы, вы чувствуете, что у вас уже слипаются глаза, и вы засыпаете. Такий варіант практикує психолог Тетяна Ларіна. А ще радить. Щоб в день було фізичне навантаження, щоб ми посиділи, записали те, що нас турбує, подумали і, мабуть, навіть з кимось порозмовляли про те, що нас турбує, щоб в нас з'являвся вихід емоції. І якщо навіть це не буде допомагати, тоді зараз вже знаю, що таке медитація, тобто сісти, розслабитись, надати собі можливість думати про щось приємне, що буде давати таке розслаблення і перехід до сна. Адже повноцінний сон – це запорука здоров'я та бадьорості на весь день. О, приїхали, зустрічайте гостей. Доброго дня. Доброго дня. Дякуємо. Краса яка. Важкий. Дайте понюхати це. Ви не вегани. Ні, слава Богу. Діти вегани, ми ні. А з таким подарунком, звичайно, після такого можна, будь ласка, щедро запрошувати додому. Дякую. Після повернення в Україну з Туреччини письменник та шоумен Антін Мухарський з дружиною Єлизаветою звели гніздечко під Києвом на батьківській дачі митця. Антін і Ліза ексклюзивно запросили зірковий шлях до свого дому. І ми розпочнемо нашу екскурсію з їдальні. Тут збирається родина наша на великі свята, на Великдень, Різдво. Нещодавно ми святкували Хеллоуін, різали тикви, гуляли вночі, навіть хотіли піти на цвинтар місцевий, але обмежились зруйнованими будинками, тут їх багато. От. А з ким ви святкували там? Прийшли сусіди чи? Ні, у нас ні. Приїхала донька. А, від приїхала... першого шлюбу Іванка. І 14, так. І це був наш перший досвід святкування Хеллоуіну. Вона у нас веганша. Якщо б їй подарували такий букет, вона б, не знаю, знепритомніла. Далі подружжя повело нас в затишну залу. Ой, у вас ще камін. Так, це наше улюблене місце відпочинку. Зазвичай я лежу отак на дивані, Ліз лежить перпендикулярно. А ми нещодавно купили телевізор, нарешті. Ліза сказала, я оберу телевізор найкращий в світі. І вона за півгодини його підключила. Ого, от так от, сама. Що ви по будинку робите? Я? Їм. Я люблю, коли Ліза готує, а я їм. Ви готуєте, ви там прибираєте, прасуєте, все робите. Так, все роблю. Вона так пошепки. Ви знаєте, Антінчику, каже мені Ліза, я от дуже закохана в образи американських домогосподарок 50-х років. Оцей стиль пінап, оці от красиві кавові чашечки, якісь міксери, якісь холодильники. Я це все обожнюю. Я пообіцяв Лізі найближчим часом купити посудомийну машину. Я про неї мрію. Так. От. Антін прекрасно готує м'ясо. Все, що стосується мангалу, і м'яса. Я не вмію готувати борщ. Готувала один єдиний раз, спитавши у Антінової мами рецепт. Ну, це був хороший борщ, але, можливо, не такий, як готую я, тому що я спеціаліст у борщах. Поїв можна й... Ні, не поспати, а книги пописати. Покажіть, будь ласка, де ви пишете? Ви ж не тут на дивані, здається, ні? Тут на дивані вона народжується. Певні глави, вони народжуються. І навіть еротичні. От. Але основне місце там, на горі, написання. Кажіть. Ми йдемо на гору, у святу святих письменника, його робочий кабінет. Це місце, де народжуються книжки Антіна Мухарського, відкриваю вам, свята я святих. Отут я сиджу на цьому стільці, творю різні інколи непристойні оповідки. Зараз от книжка має вийти «Карантин», от вона писалася тут. Багато видань створювалося саме тут, за цим комп'ютером, на цьому робочому місці. Оскільки через пандемію більшість концертів шоумена відмінили,
Книжки тепер його єдиний заробіток. І саме завдяки цьому ми виживаємо, тому гордо можемо сказати, ми живемо з літератури. Антін пише, а дружина Ліза, яка за фахом мистецтвознавець, допомагає чоловікові. Обираю друкарню, і поки Антін пише книжку, я збираю на неї спонсорські кошти наших читачів і готую до видання. А щоб Антіну краще писалося, у кабінеті його надихають фотографії найрідніших – дружини, батьків, родичів. Фото предків висять і в іншій кімнаті – ігровій. На найвиднішому місці – світлина з дітьми Мухарського. Це всі мої дітки. Їх п'ятеро. З двома я прекрасно бачуся. От, нещодавно святкували Хеллоуін, а з трьома, на жаль, не бачуся, але вони завжди зі мною. Дітей від другої дружини Сніжани Єгорової, з якою вони гучно розлучилися та скандально судилися, Антін вже не бачив 2 роки. Я намагався написати, намагався якось подати вісточку, бо старшому сину вже 14 років, він вже дорослий. Але всі контакти заблоковані, тобто нема доступу жодного. Антін зізнається, що після важкого розлучення з Єгоровою він був у депресії, з якої його витягнуло нове кохання. З Лізою, молодшою за митця майже на 20 років, вони познайомилися у 2011-му на книжковій виставці. І аж за 3 роки стали парою. І виникла неприємна ситуація, коли одна головна редакторка, вона мене, як то кажуть, підставила. Так. І мені терміново треба було знайти людину, яка б могла опікуватися виданням. І я набрав Єлизавету і спитав, чи не могла б вона долучитися до цього проєкту. І якраз на День Незалежності, 24 серпня, була презентація на Майдані. І ми от з Лізою 24 серпня 2014 року стали близькі і вже з того часу не розлучаємося. Так святкували. Офіс було влаштовано вдома у Антіна, і працюючи допізна ночами, якось так я і лишилася. В червні 14-го я подав офіційно на розлучення. Зрештою, в серпні суд там визначив, що все розлучені, потім була апеляція тралівалі, але я вже на той час був вільним чоловіком. Пара наголошує, що їхні стосунки будуються передусім на довірі. Я сказав Лізі: «Лізо, я вам здаю всі паролі від своїх телефонів, адрес, от мій аналіз і не тільки крові, щоб ви знали про мене все». Ми пішли, здали аналізи, обмінялися результатами. Ну, всяке може бути. У мене було бурхливе життя, знаєте. Друге, на чому тримається їхній світ – це повага. Бачите, досі розмовляємо з Лізою на «ви». Дісталися висновку обидва, що якщо жінка називає там чоловіка, да он козьол. Ну, якщо він козьол, значить у нього дружина хто? Козліця. Відповідно, якщо вона каже, мій чоловік лев, значить ти левиця. І третє – спільні цінності. Це мова. Це Ліза мене навчила. Вона сказала, одною з наших цінностей базових в родині буде мова. Лінгвофашистка. Оце головне у нас в родині – лінгвофашистка. Як від мене почує російське слово «матір землі»? А он є прутик? Прутень? Ні, прутень у вас є, прудекон, я б'ю Антіна. Є, так, он висить, точно. І вила, бачите, у нас вила. Все, зачатися. Перші 5 місяців пара ретельно приховувала свої стосунки. Але про них випадково дізналася мама Мухарського. Щось у нас трапилося, чи трубу прорвало в домі. І вона мала нас відвідати з сантехніком. І відчинила двері своїм ключем. Прийшла, а там... гола Ліза стоїть. От, і так ми познайомилися. А потім пізніше вже було якесь свято родинне, куди Дін мене привів до батьків. А мама Лізи була знайома з Мухарським ще раніше, за доньку. Мама мене теж відомий мистецтвознавець. Колись Антін брав у неї інтерв'ю на мистецькі теми, тому мама добре знала, хто це. Як ви освічувалися, Лізі? Перед тим ми зайшли в магазин ювелірних прикрас. Я сказав, Лізо, я буду вам робити пропозицію. Так ви оберіть, будь ласка, собі ту обручку, яка вам найбільше подобається. І в красивому ресторані, в нашому улюбленому, я зробив в Лізі пропозицію руки і серця. І наш, насправді, шлюб укладався на небесах, тому що ми перше, що зробили після, так, повінчалися.
От, а лише в цьому році офіційно стали чоловіками дружини. Повінчалася пара в Україні, а вже розписувалися у Туреччині, куди Антін та Ліза втекли від скандалів, пов'язаних з попередньою дружиною письменника. Подонок, покитяк, негідник. Потім фашист, націонал-фашист, алімінщик. Це вже пізніше, аліментик пізніше. Взагалі. У нас була ситуація в житті, що у нас там проти нас працювала ціла гілка судової системи. Суди затягувалися роками. У мене відбирали майно, у мене відбирали машини. А до судів я не міг достукатися. І лише тільки як повісив труси на двері Оболонського суду, надавши публічного розголосу цій справі, за півроку все вирішилося. Мистецькі труси і дупа митця багато що вирішують. Коханню Антіна та Лізи вже понад 6 років. І ззовні це дуже гармонійна пара. Але за годину до нашої зустрічі вони встигли посваритися. Ліза красиво вдяглася і вже на підборах стоїть, значить, визирає, десь ви там маєте їхати. А я ще тільки прочухався, от і стою, миюся, кажу: Лізонько, якщо прийде знімальна група, ви, будь ласка, зустріньте. Вона каже: як? Давай відкрити ворота, підіть. А я вже на підборах, я можу, коли буду відкривати ворота, я колготки порву. Я так на неї страшно гляну, кажу: Ліза, які колготки? Чому ви їх маєте порвати? Після того я пішов митися до ванни, от вийшов, Ліза сказала: давайте миритися. Ми обійнялися, у нас є такий ритуал, коли ми так от обіймаємося, от і разом ми так. Ви казали про те, що ви не хочете сумісних дітей, тому що хочете присвячувати час одне одному. Але є так, подейкують, як кажуть, що у вас є така спільна дитина. Ні, у нас нема спільної дитини. У нас насправді є спільні діти і книжки. Книжки. Мені не потрібні діти для щастя. І мої такі мандрівні українські митці, яким хочеться бути разом, влаштовувати якісь романтичні подорожі, пригоди, гастролі закордонні і справді присвячувати весь час одне одному. Ну, ми сформували своє щастя так. В нашій родині маленькій, воно саме таке.